проведення годинників. Восени ми перейдемо на зимовий час і залишимося на ньому. Як пояснив ідею свого закону голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, більше ніяких збоїв біологічних ритмів і звикань до зміни часу. Тобто Україна житиме за природнім часом. Водночас Академія наук вищої школи закликала Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведення годинників, оскільки це відчутно збільшить споживання електрики, тим більше в умовах, коли росіяни руйнують нашу енергосистему і діють графіки відключень. Чи дійсно переведення годинників впливає на споживання електрики, обговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Вітаю, пане Володимире. Вітаю вас також. Пане Володимире, от велику дискусію в соцмережах викликало це рішення Верховної Ради скасувати літній час. Багато хто називає це рішення нелогічним, інші кажуть, що зимовий час – це більше природний, астрономічний час, а літній – штучний. Але депутати, очевидно, мусять, скажімо так, керуватися насамперед раціональним підходом. Чи є у цьому рішенні, на вашу думку, певна практична раціональність? Ну, думаю, що певна є, оскільки дійсно, особливо літні люди, їм достатньо важко переходити з літнього на зимовий час, зимового на літній, збиваються біологічні часи, особливо це стосується людей з хронічними захворюваннями серця, тиску і таке інше. То тут з цієї точки зору є логіка. Але з точки зору енергетики, що начебто переходи на літні та зимові часи, вони дозволяють економити електричну енергію в значній кількості. Ну, ця ідея не нова, вона ще була висловлена Бенджаміном Франкліном у 18 сторіччі. Він вперше запропонував дану ідею. Але сказати, що там якась суттєва існує економія енергоресурсів, ну, в мене є певні сумніви, тому що, в принципі, да, європейські країни багато, вони так сказати, переходять на літній час, але в цілому у світі зараз починають відмовлятися від цієї ідеї. І багато країн, особливо це стосується азійських країн, вони якби працюють за природнім часом. Ну, для України ще є певна проблема полягає в тому, що все ж таки у нас країна не маленька, і вона розташована там у двох часових поясах, тому для одного регіону може бути це зручніше, а для іншого регіону не так буде зручно через те, що все ж таки відстань у нас від одної точки, від східної до західної, достатньо велика. Ну от саме в зверненні Академії наук вищої школи, яким президента закликали накласти вето на цей закон про літній час, зазначається, що остаточний перехід на зимовий час збільшить витрати на освітлення в вечірні години, а сонячне світло в ранкові години витрачатиметься марно. Мовляв, наприкінці червня, наприклад, в Києві світатиме о 3-й ранку, а сутенітиме о 20-й вечора. Ну, на вашу думку, чи справді таке рішення непрактичне у плані використання електроенергії? Ну, і ви вже сказали, що по різним територіям можуть бути різні часові межі. От як це буде впливати на всю територію України? Ну, я ж кажу, що не думаю, що в мене нема такої інформації, що різко збільшиться споживання енергетичних ресурсів. Да, можливо, якісь там дуже такі незначне споживання збільшиться. Ну, тому що люди все рівно, незважаючи на час там, переведення його на зимове чи літні, все рівно люди живуть в залежності від свого графіку роботи, від свого графіку життя. І теж вони орієнтуються не завжди на час і переведення стрілок. Да? Тобто вони орієнтуються теж на реальний природний час. Тому я думаю, що в принципі це нічого не покращить і нічого не погіршить. От, ну, це моя особиста точка зору. Я нікому не хочу її нав'язувати.
Ну, а ви більше до якої думки схиляєтесь? До противників, скажімо так, переведення годинників, чи тих, хто його підтримує, от скасування? Ну, я більше схиляюсь до того, щоб не переводили час, щоб ми жили за природним часом і весь час не створювали стрес для людей похилого віку і тим, хто страждає певними хворобами, що впливає на їхні біологічні часи. Дивіться, а саме переведення годинників, наскільки я пам'ятаю, в 80-х роках було започатковано, і там говорили, що це от економія електроенергії. Чому тоді було це введено, ну, насправді? Чи дійсно воно давало цю економію, чи це були такі от просто, ну, притягнуті за вуха аргументи? Ну, це дійсно було переведено, здається, в 81-му році, ще за Леоніда Ілліча Брежнєва все це було зроблено. І я теж пам'ятаю ситуацію, і ми дивувались цьому. Ну, ходили в школу, ще діти там не знали, як значить, ці стрілки куди переводити, тому що це була така дивина, несподіванка. Ну, я думаю, що це такий тодішній режим радянський, він не знав, що робити. Там ситуація була в застої. І придумали таку інновацію, яка, на мій погляд, нічого не дала. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Дякую.